Як парасть виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно поріть бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морським. Немає мудріших, ніж у народ у вчителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провальне. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка і далі. Не майте гніву до моїх парад, та не лінуйтесь доглядати свій сад.